Суворі санкції і, зокрема, персональні проти Путіна. У Сенаті США представили законопроєкт у разі чергової агресії Росії. Останні новини з Казахстану. Сили ОДКБ покидають країну. ООН вимагає розслідувати вбивства протестувальників. У 17:30 вечора за Києвом. Компанія SpaceX відправляє сьогодні на орбіту український супутник «Січ-2030». Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Український армієць поранений цієї ночі на сході країни. Він у лікарні. Стан стабільний, повідомляють у штабі об'єднаних сил. За добу ворог тричі відкривав вогонь у бік позицій Збройних сил на Донбасі. Обстрілював околиці Причепилівки з ручних та станкових протитанкових гранатометів. А з мінометів заборонених калібрів супротивник цілив у районі Новозванівки. Встановили ім'я українського військового, який загинув у вівторок від кулі ворожого снайпера. Це старший солдат Віктор Кучеренко. І це вже третя бойова втрата у війську лише за цей тиждень. Що відбувається на передовій, знає Руслан Сміщук. Усе почалося з тривалого кулеметного вогню, коли стріляти стали занадто близько воякам, надійшов наказ придушити вогневу точку противника. Але ворожого кулеметника прикривав снайпер. Є такі моменти, коли, скажімо так, ми дивимося телевізор, да? І в цей момент може відбутися вистріл. Снайпера працюють під прикриттям от цього всього, скажімо так, маскарада з цими обстрілами. Зрештою, снайпер поцілив у Віктора Кучеренка. Хлопцю було 29 років. Удома на Миколаївщині на нього чекали батьки. Це була перша фронтова ротація Віктора. Майже рік прослужив кулеметником в кулеметному взводі. Взагалі добра людина, ніяких порушень дисциплінарних, відповідальний воїн, відповідальний боєць. Цей напрямок фронту доволі напружений. Навіть у день, коли поблизу спостерігачі ОБСЄ, противник постійно нагадує про себе, а в небі літають ворожі дрони. Мені кажеться, це арта працює. Скоріше всього, це десь ОЗІК попасний. Отримали попередження про роботу ворожого безпілотного літального апарату. З використанням БПЛА можуть вразити особовий склад шляхом скидання боєприпасів. Тож, попри нібито святкове перемир'я, на фронті гаряче і гинуть українські вояки. З Луганщини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Українським військовим надійшла партія оновлених зенітних установок «Шилка». Про це повідомили у концерні «Укроборонпром». Капітальне відновлення техніки проводив Балаклійський ремонтний завод, що на Харківщині. Потім кожну гармату випробували на полігоні. «Шилка» – це самохідна установка. Вона призначена для знищення повітряних цілей, які летять зі швидкістю до 450 метрів на секунду. Та наземних – на відстані до 2000 метрів. Танки, гради і міномети на Донбасі ОБСЄ виявила скупчення озброєння окупантів. Супротивник розмістив техніку за лініями відведення, але поза виділеними місцями зберігання озброєння, йдеться у щоденному звіті місії. Зокрема, на полігоні біля селища Мирне на Луганщині зафіксовані три реактивні системи залпового вогню «Град». Поряд із селищем Круглик – 30 танків, а неподалік Мирного – майже 4 десятки танків, 20 гаубиць та 6 протитанкових гармат «Рапіра». Санкції, яких у Москві ще не бачили. Група сенаторів-демократів представила законопроєкт, який дозволить запровадити суворі обмеження у разі чергової агресії Росії проти України. Передусім, це персональні санкції проти Володимира Путіна. У Вашингтоні погрожують оприлюднити докладний звіт про особистий капітал та фінансові активи очільника Кремля та його найближчих родичів. До чорного переліку також потрапить все військове та урядове керівництво РФ, а їхні активи на території США заблокують. Окрім того, Росію від'єднають від міжнародної системи платежів SWIFT, передбачені обмеження і для російських банків, а також окремим пунктом санкції проти «Північного потоку-2». Під них може потрапити будь-яка організація, яка займалася будівництвом, плануванням, а також експлуатацією газогону. Що саме Штати вбачатимуть ескалацію у відносинах РФ та України, вирішуватиме Джо Байден. Та запровадити санкції він має протягом 2 місяців після початку агресивних дій з боку Москви.
Деескалація також можлива, і це те, що ми б хотіли побачити. Та поки цього не сталося, і навпаки, є ознаки руху в протилежному напрямку, деескалація не може забирати тижні чи місяці. Все, що потрібно, аби одна конкретна людина в Росії дала наказ, і щойно його почнуть виконувати, ми одразу побачимо результат. Сьогодні у Відні відбудеться засідання постійної ради ОБСЄ за участю російських представників. Це останній з трьох раундів переговорів щодо так званих гарантій безпеки в Європі. Напередодні у Брюсселі провели першу за кілька років раду НАТО. Росія, Москва висуває вимогу, мовляв, шлях Україні до альянсу слід закрити. У НАТО ультиматум не приймають і знову наголошують. Це вирішувати не Кремлю. Олена Абрамович продовжить. Це була непроста розмова. І з такими словами вийшов на прес-конференцію генсек НАТО за результатами перемов з Росією. РФ представляли заступник міністра закордонних справ Олександр Грушко та заступник глави Міноборони Олександр Фомін, який брав участь у переговорах в Женеві. Дискусії тривали довше запланованого – 4 години. Ян Столтенберг з'явився перед камерами на годину пізніше анонсованого часу. Дискусія була непростою, а саме тому ця зустріч така важлива. Ми мали серйозну та відверту розмову щодо ситуації в і довкола України. У цих питаннях між союзниками НАТО і Росією є значні розбіжності, і їх буде нелегко подолати. Зустріч скликали насамперед через накопичення російських військ на українських кордонах, а також через нещодавно висунуті Москвою вимоги до Альянсу не розширювати на схід, тобто письмово засвідчити, що Україна, Грузія, Молдова тощо ніколи не стануть членами цього військового блоку. Умова, яку і Брюссель, і Вашингтон одразу відкинули, але заявили готові пояснити свою позицію на переговорах. Суть діалогу полягає в тому, що будь-яка країна може висловити стурбованість. І водночас, щоб інші виразно окреслили свою позицію щодо цього, ми були дуже чіткими. Політика відкритих дверей НАТО і для нас, і для Альянсу не є чимось, що може бути предметом переговорів. Це засадничий принцип Північно-Атлантичної хартії, фундамент оборонного союзу, яким є Північно-Атлантичний Альянс. На цих перемовах союзники НАТО спробували вкотре донести Росії є вимоги про нерозширення, вони не виконують, так само не підуть на поступки і щодо присутності військ блоку на східному фланзі. На зустрічі представники Росії ще раз наполягли на тому, що НАТО має вивести війська зі східного флангу, і отримали на це відмову. Союзники дали зрозуміти, що вони не відмовляються від своїх можливостей захищати один одного, у тому числі з присутністю військ у східній частині Альянсу. У той же час і Росія, і НАТО висловили потребу відновити діалог і вивчити графік майбутніх зустрічей. Запропонували Москві, зокрема, і узгодити план зустрічей на тему розміщення ракетних комплексів у Європі. Та російська сторона, за словами генсека, чітко дала зрозуміти, що не готова до таких розмов. Хай там як, та ці перемови Єнс Столтенберг назвав корисними і висловив сподівання, що вони не останні. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україну накриває нова хвиля ковіду. Попередні доби зафіксували понад 10 тисяч нових випадків, одужали 7 тисяч пацієнтів, 191 людина померла від ускладнень. Найвищі показники поширення коронавірусу у столиці, на Івано-Франківщині та Львівщині. За даними Академії наук, кількість заражень за два тижні виросла на 40%. На статистику вплинули народні гуляння на свята і відкриття шкіл після канікул. За прогнозом, інфікованих більшатиме. Проте зростає число вакцинованих. Повністю щеплених українців уже понад 14 мільйонів. Українським медикам підвищили зарплати. Оновлені суми вони отримають вже за поточний місяць, розповів прем'єр-міністр на першому в цьому році засіданні Кабміну. Також Денис Шмигаль зауважив, у 2022-му на медичну систему з бюджету виділили рекордну суму. Тож у уряді обіцяють підняти фінансування лікарень, посилити систему трансплантації та розвивати аеродинамічну евакуацію. Серед ключових позицій – це суттєве збільшення рівня оплати праці наших медиків, а також забезпечення додаткових фінансових гарантій для медичних працівників. Мінімальна зарплата лікаря на рівні 20 тисяч гривень – це вагомий результат для нашої країни. НСЗУ буде підвищено фінансування лікарень, що дасть можливість також оновлювати, модернізувати медзаклади.
Узявся Кабмін і за контроль цін на пальне, ліки й продукти першої потреби. Обіцяють моніторити їх щодня. Стежитимуть, щоб націнка не перевищувала 10%. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні уряду. Та діятиме воно лише на час карантину. Держслужба статистики перевірятиме 30 категорій товарів, адже Кабмін розширив продовольчий список. Так у міністерстві сподівається стабілізувати ціни, бо через підвищення тарифів на газ продукти вже здорожчали більше, ніж на 20%. Петра Порошенка можуть примусово доправити до суду після його повернення до України. Для обрання запобіжного заходу, як повідомили у Держбюро розслідувань, раніше п'ятий президент ухилився від засідання, тому тепер Феміда має підстави обрати йому найсуворіший захід. Адвокати Порошенка заперечують, що той отримав повістку, тому наголошують, підстав для затримання політика немає. Крім того, кажуть, сам Порошенко планує повернутися в Україну у понеділок і готовий прийти до суду. 17 січня Порошенко повертається до Жулян. Ми сподіваємося, що буде підтримка. Ми знаємо, що там багато людей має намір його зустрічати. Поки що існує можливість в наших процесуальних опонентів уникнути подальшого свавілля. Принаймні, не переходити певну межу. Нова шахрайська схема з'явилася в інтернеті. Аферисти намагаються обдурити людей, які замовляють доставку товарів поштою. На гачок можуть втрапити навіть досвідчені покупці. Тож, що ошуканці вигадали цього разу, розкаже Василь Богайчик. То мошенничество, з яким ми недавно столкнулись на OLX, мені ще лично не попадалося. На цьому відео, яке Станіслав виклав у соцмережі, він розповідає про те, як ледь не потрапив у пастку шахраїв. Шукав собі телефон. Знайшов на OLX iPhone 12 mini за дуже низьку ціну, 11 тисяч гривень. Про це вже Стас розповідає нам особисто. Каже, заради такої ціни вирішив поспішити з покупкою, аби інші не забрали. Замовив телефон за безпечною доставкою. Це коли ти платиш за товар, але гроші сервіс утримує, і продавцеві вони падають лише коли ви забираєте товар. Якщо відмовляєтеся, гроші повертаються. З мене списались 11 тисяч, і там 100 з чимось гривень ще комісії. За кілька днів товар прийшов на Укрпошту, і тут сталося найцікавіше. Відкриваю цю коробку, а в коробці лежить шоколадка і сік. Я такий, ну капець, ну я це і підозрював. Приїхали сьогодні iPhone 11. iPhone 11. А підставці, на карту оплатили би сразу. Да, так. Станіслав від товару, звісно, відмовився. Гроші йому повернулися на картку, та виявилося, що нашому герою просто пощастило, бо його посилкою цікавився інший чоловік, сказали на пошті. Після вас приходить мужчина з вашим номером накладної і каже, мені треба забрати посилку за цим номером. А вона каже, та ні, по посилці вже є відмовлення, її оглядали і відмовилися. Тож як працює шахрайська схема? Вам замість товару у коробку кладуть різні дрібниці. Поки ви прямуєте на пошту, аферисти вас випереджають, приходять у відділення і грають роль, приміром, вашого родича та просять видати товар. Якщо поштаря вдається переконати, то на рахунок шахраїв падають ваші гроші. Це урок ще працівникам Укрпошти. Про цю схему в Укрпошті вже знають і кажуть. Тепер документи запитують в усіх відвідувачів. Ми перевіряємо паспорта, ми перевіряємо чи це людина, яка замовляла, то є правила фінмоніторингу, якщо, наприклад, ви платите більше 5 тисяч гривень, то ми повинні вас ідентифікувати, записати номер паспорту і провести цю операцію. Купувати товари варто лише у надійних продавців, бо потенційного шахрая можна вичислити за кількома ознаками. Перше, це 100% передоплата. По-друге, це дуже така зваблива ціна, яка дуже низька, порівняно з іншим товаром на даному ринку. Третє, швидкість. Швидше, якщо ви не встигнете, товар ви втратите, і підгонювання вас купити даний товар, це теж маркет, то що ви можете потрапити на шахрайство. Крім цього, звертайте увагу на відгуки магазину. Василь Богайчик, Богдан Савруцький, телеканал Інтер. Миротворці покидають Казахстан. Розпочалося поступове виведення сил ОДКБ. А це кілька тисяч військових і важка техніка. 5 держав-союзників доправлять їх до казахстанських міст минулого тижня на тлі протестів. За словами влади, ситуація в Україні спокійна. З 7 ранку у 3 областях скасований режим надзвичайної ситуації. Тим часом ООН вимагає розслідувати вбивства протестувальників і з'ясувати, чи було виправданим застосування сили з боку правоохоронців.
Нагадаю, президент Касим Жомарт Токаєв дозволив стріляти по демонстрантах. Це й викликало занепокоєння організації. Водночас правозахисники Amnesty International закликають казахську владу назвати точну кількість загиблих під час мітингів, а також відпустити усіх арештованих журналістів і активістів. За останніми даними, в Казахстані затримані вже понад 10 тисяч людей, найбільше в Алматы. Чергове загострення на Близькому Сході. Цього разу до запеклих сутичок бедуїнів із поліцією призвели плани ізраїльського уряду засадити лісами Негев – пустельні території, які арабське населення вважає своїми. На знак протесту бедуїни насипали брил на залізничні колії та закидали каміння правоохоронців. Через це затримали 20 мітингарів. Ця ситуація поставила під загрозу уряд країни, який прийшов до влади у червні, адже представники арабів у коаліції заявили про вихід з більшості, якщо роботи в Негеві не зупинять. Масштабна пожежа в американській Каліфорнії, спалахнув склад з товарами для садівництва. Рятувальники протягом 3 годин намагалися стримати полум'я та захистити сусідні житлові будинки і торговельний центр. Врешті усе загасили. Згоріли 2 будівлі на території складу, зокрема, колишня пожежна частина, пошкоджені лінії електропередач. Про постраждалих не повідомляють, а що саме спричинило займання, встановлює слідство. Найхолодніші дні за всю пандемію. Морози і крижані вітрискували Канаду і центр США. І хоча, за словами старожилів, ці зимові примхи не рекордні, життя регіону на кілька днів завмерло. Та є й ті, кому холоднеча ні в року. Докладніше розповість Ольга Жидецька. Безкраї білі сніги, дзвінка крижана тиша. На сході Канади вдарили морози. Подекуди стовпчики термометрів наблизилися до позначки мінус 30. І хоча для цієї місцевості це не такі вже й люті холоди, жителів попередили про небезпеку. Адже арктичний фронт приніс ще й льодяні вітри. У поєднанні з високою вологістю це дає відчуття, як за мінус 40. Тож життя в Монреалі та Онтаріо, що й так на паузі через сплеск інфікувань омікроном, майже зупинилося. У цей час найскладніше без Хатченка. Для них розширили мережу прихистків. Такі температури змушують нас бути трохи толерантнішими, більш відкритими до людей. Тому з вечора й до ранку містом курсує спеціальний автобус. Волонтери виходять, розшукують безхатьків у магазинах, біля метро і пропонують безпечно доправити до притулків. Різке похолодання призвело до екстремального навантаження на електромережі. Напередодні в Канаді зафіксовано абсолютний рекорд енергоспоживання. Через це є ризик аварії. Багато хто за такої погоди воліє залишатися вдома в теплі, але не двоє приятелів із Торонто. Уже понад рік вони купаються у бурхливих водах Онтаріо за будь-якої температури. Мінус 26 на дворі для них теж не перешкода. Кажуть, це як пігулка щастя. Мені навіть кава не потрібна, це пробуджує краще. Я почуваюся відновленим, концентрація просто чудова. Я графічний дизайнер, творча особистість. І це просто диво для мозку і настрою на цілий день. Зі сходу країни морози та вітри поступово пересуватимуться в центр Канади та на північ США. У Масачусетсі скасували заняття у школах. Попередження про негоду отримали жителі Монтани та Мену. Щоправда, синоптики заспокоюють, холоднеча не затримається надовго. Та й старожили пригадують, у цих краях бували й не такі погодні примхи. Мовляв, через глобальне потепління зими нині м'якіші, однак перепади температур більш різкі. Коли я виходив з дому, температура була близько мінус 23. Я пам'ятаю, коли був студентом, бувало й холодніше. Фактично, нині зими вже не такі суворі. Не зупиняє холоднеча й туристів, адже це чудова нагода побачити палац Снігової королеви, на який морози перетворюють Ніагарський водоспад. Натомість лікарі радять зважати на можливості свого організму і одягатися максимально тепло. Бо за таких погодних умов зазнати обморожень можна й за півгодини. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Ця ніч була найхолоднішою від початку зими, аж мінус 24 градусу. Таку температуру зафіксували на півночі та північному сході України. Та вже сьогодні у більшості областей стовпчики термометрів піднімуться до мінус 9. Ще синоптики попереджають про сильний вітер, подекуди штормовий. Утім, лютуватиме негода недовго. У п'ятницю на Василя морози взагалі відступляться і почнеться відлига.
Але є й ті, для кого навіть незначний сніг з морозами вже катастрофа. Це екзотичні тварини, які живуть у зоопарках по всій Україні. З настанням зими у деяких з них тріскається шкіра, а кілька хвилин на холоді може призвести до запалення легень. Як виживають тропічні тварини за тріскучих морозів, наша кореспондентка Сніжана Сидорук побувала в одному з найбільших звіринців. Тепер має смачно хрумкає смаколики. Перед нею фруктовий салат з яблук, мандаринів та бананів. Обідає тварина у теплій хатині. Тут навіть підлога з підігрівом. Важить тварина чверть тони і морозу страшне, і як боїться. Ми її можемо взимку випускати, коли плюсова температура, бо в неї може бути запалення легенів, в неї може шкіра від перепаду температури тріскати. Свої апартаменти тепер має ділить з сімейством капібарів. Це найбільші морські свинки в світі. Перекладається капібара як володар трав. Тобто в природі вони в більшості поїдають траву, це їхня основна їжа. Капібари і тапір родом із тропіків. Тож на зиму, щоб вберегти від морозів, працівники зоопарку сховали їх у теплі будиночки. Як і ще сотні екзотичних звірів, які не переносять холоднечу. Зігрівають грубками і обігрівачами. Для багатьох звірів утеплили вольєри, перевели на посилений режим харчування. На дворі лише ті, які здатні жити за мінусових температур. Українську зиму добре переносять верблюди. Хоч вони й родом з Африки, тварини на зиму запаслися жиром у горбах. Як справжній султан, рівненський самець Чингісхан має двох дружин. Ось біля нас знаходиться султанка, це самочка, вона молоденька. Далі найтемнішого кольору теж самочка, вона дружина Чингісхана, звати її Катерина. Теплі шубки до морозів підготували також гуанако, лами, худоба шотландська та яки. Якщо подивитися на тіло самої тварини, то можна побачити, що шерсть, вона ніби утворює таку спідницю. Ось цій хутряній спідниці, коли самка має дитинчатку, там воно ховається. Благодатний сніг і мороз для морських тигрів, бо то їхня рідна стихія. Вони холоду абсолютно не бояться, вони обожнюють сніг, обожнюють гратися в снігу. Коли сніг доволі м'який, пухкий і ліпиться добре, ми робили їм ніби таких би сніговиків, з якими вони чудово гралися. У Рівненському зоопарку нині мешкає майже 200 видів тварин. Тут оселилися екзотичні птахи та звірі з різних континентів світу. Дехто з них навіть уже призвичаєвся до української зими. Папуги, ченці або калета, хоч і походять з Південної Америки, де зазвичай тепло, та навіть у морози галасливі птахи комфортно почуваються на дворі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Унікальну рятувальну операцію провели в Колумбії ветеринари і військові. Перевезли через пів країни рожевого амазонського дельфіна. Самиця застрягла на мілководді, у гирлі річки на океанському узбережжі. Неодмінно загинула. Її врятували небайдужі люди. Сухопутна мандрівка тварини тривала 20 днів. І нарешті дельфін опинився у місцях мешкання його родичів. Цей вид живе суто у прісній воді. Останнім часом через скорочення природних місць існування його численність суттєво скоротилася. Місце, в якому вона застрягла, було 200 метрів завдовжки, але ширина каналу всього 2 метри. До того ж, була відсутня течія, а рівень води надто низький. Дельфін там і залишився б, якби не ми. Менше як місяць залишилося до старту зимової олімпіади в Пекіні, і країна активно готується до відкриття. Вигадали, щоб жителів олімпійського містечка годували роботи. На презентацію, яку влаштували для преси, традиційна китайська локшина падала на столи журналістів фактично з-під стелі, а гамбургери готував автомат, керований штучним інтелектом. Зимові ігри китайська столиця прийматиме 4 лютого. На цій олімпіаді діятимуть суворіші карантинні правила, ніж у Токіо. Усіх, хто працюватиме і житиме всередині олімпійського селища, від зовнішнього світу ізолюють. Однак на ігри допустять глядачів. Сьогодні Україна після десятирічної перерви повертається у космос. Увечері компанія SpaceX відправить на орбіту
Вітчизняний супутник «Січ-2030». Запуск запланований з мису Канаверал у штаті Флорида на 17:30 за київським часом. Стежити за процесом можна буде на ютуб-каналі компанії Ілона Маска. Востаннє український супутник виводили у навколоземний простір влітку 2011-го, але за рік з ним втратили зв'язок. Запуск нового апарату у перспективі допоможе заощаджувати чималі кошти, адже зараз Україна має купувати багато даних з космосу, які потрібні і військовим, і цивільним відомствам. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі на Інтері.